Пам'ятники Володимиру Леніну донедавна стояли майже в кожному місті України. Проте мало хто задавався питанням, а які місця радянська влада обирала для комуністичних ідолів? Відповіді найчастіше вражають, наприклад, на місці кладовищ або шибениць. Кривий Ріг здивував новим варіантом. Там зараз тривають розкопки під колишнім пам'ятником Леніна. Який саме? П'ятдесят років вождь світового пролетаріату стояв над архітектурною пам'яткою міста 18 та 19 століття. У 2015 році за допомогою активістів вождь пав. Та побачити заховані у землі залишки православного храму, які радянська влада свого часу цинічно увінчала постаментом, дозволив лише випадок. Співробітники Криворізького історичного музею, котрих не запросили на реконструкцію площі, все-таки завітали на ремонтні роботи. Вони звернули увагу на старі вапняні брили та азбестові плити, оголені під час розкопок землі. Потім ми взяли генеральний план в Кривбас-проєкті оцього скверу, який реконструкції. На нього спроєктували план церкви, зроблений у 1930 році, перевели в масштаб, наклали і виявили, що якраз там, де пам'ятник Леніну стоїть, виходить алтарна частина того цегляного храму, а ближче сюди далекі повинна бути частина, західна частина. І потім в результаті от прокопок таких пошукових робіт ми вийшли на край фундамента, оконтурили північну сторону, західну і південну сторону цього фундаменту, потім почалися ці самі основні роботи по розчистці. Розкопки дозволили побачити не лише фундамент, а й уламки цеглин старого храму. Знайти монети 1851, 1878, 1935 та 1949 років. Археологи дуже сподіваються відшукати ікони, а поки що вивчають знайдені ковані цвяхи, підсвічники та лампадку. Я припускаю, що це верх від підсвічника церковного, на якому стояла лампада. Возле ікон обычно стоят подсвечники вверху, теплица огонек. То есть аналог таких подсвечников есть сейчас в каждом храме. Но вот это, по сути, сама лампада стеклянная, в которую наливалось масло. Я думаю, в то время посолнечное. Я уже склеила, донцы склеили там с двух частин. Можно склеить и венчик получается. Она высотой десь приблизно сантиметрів 8. Але не вистачає деяких частин, щоб її повністю реконструювати. Цікаві до історії, кажуть археологи, знали, що у 1761 році збудували перший у місті дерев'яний храм Святого Миколая Чудотворця, який вже 1769-го спалили ординці. Через 16 років церкву відбудували, проте вже з підлогою із негорючого азбестового сланцю, який і кинувся у вічі археологам. Пізніше, у 1871 році, поряд звели такий же храм із каменю, а дерев'яний розібрали. Так церква і стояла до приходу більшовиків. Перед війною, вже там з 37-го року, 36-го, розпочали благоустрій. От перед нами якраз ви стоїте зараз на цій залишках того благоустрою довоєнного, на цих доріжках. Воно було засипано цим щебенем червонуватим, це відходи від збагачення руди з шахт. Така пуста порода. І потім це все засипали землею, ну, якби, типу, ознаки візуальні існування тут храму, вони були втрачені. У 1957 році фігуру Іллічу, кажуть священники, встановили прямо на намоленому місці, де був храмовий вівтар. Таким чином, радянська влада ніби викреслила з історії той факт, що у храмі жили та служили великі діячі православ'я, які з часом були канонізовані. Духовенство Криворіжжя впевнено, можливість знайти залишки цієї церкви була дана Богом. Був період в історії, коли наш народ пытался жить без Бога. И вот результат, плоды такой жизни безбожной мы получаем на сегодняшний день. Этот фундамент – это как назидание для нас, для будущих поколений, чтобы мы не совершали тех же ошибок, которые были прежде совершены. А тим часом архітектори вже розробляють план скляної каплиці, яка повторить у зменшеному по висоті розмірі екстер'єр західної стіни храму із пілястрами та іншою атрибутикою того часу. А на місці Леніна планують поставити пам'ятник Святому Миколаю. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Патріотичне виховання молоді – важлива складова розвитку